Доброго дня, шановні канал, шановні підписчики. Сьогодні я хотів ще одну тему вам розповісти. А саме, хотів вам показати сьогодні мій гарний урожай, скажімо так, томатів, які на сьогоднішній день є. Сьогодні ми маємо 22 червня 2018 року. Як бачите, урожай томатів доволі непоганий. Буквально ще десь 2 тижні і будемо з першим урожаєм, скажімо так, помідорок. Ну, значить, томати низькорослі, точний сорт я зараз не можу вам сказати, тому що це треба уточнити. Сорт низькорослий, як бачите, ось бачите, він формований, скажімо так, він взагалі не формований, а щоб вам показати, ось бачите, фактично ми маємо нижні пасинки, які були не видалені, ми маємо їхній ріст, цвіт, перша крона зав'язана на центральному провіднику. Ось, як бачите, томати орієнтовно десь 150-200 грам будуть важити, деякі, можливо, 250 будуть грам. Що саме важливо, чому їх не пасинкували, тому що, якщо не помиляюся, це сорт Толя Київський. Це треба трішки по записам подивитися, але я можу чуть пізніше уточнити і вам окремому відео розкажу. Це відео експромтом знято, тому, як бачите, є чим порадуватись в цьому році. Поки що я вам показую тільки один сорт. В наступних відео я вам розповім про інші сорти, які у мене тут є.